Таємниця білих калюж. Після сьогоднішнього дощу на черкаських вулицях з'явилися дивні калюжі. Замість води – там піна. Таку ж картину вчора після дощу споглядали і жителі столиці. Люди побоюються, що це наслідки кислотного дощу. Утім, у фахівців Черкаського гідрометеоцентру і міської СЕС заспокоюють – ніякої хімії немає. Кислотний дощ таких результатів не дає. Пінний ефект спричинили плоди каштанів. Їхній сік потрапив у воду і утворив так звану мильну емульсію. А ось у біологів ще одна версія. Дощ міг зібрати, літаючи спори амброзії. Вони також у реакції з водою дають піну. Так чи інакше, здоров'ю городян, переконують фахівці, ніщо не загрожує.